Дивіться, будь ласка, позначте якось у чаті, що мене добре чутно. У вас не буде відео, і це нормально, бо я не вмикаю зв'язок. Чути добре, супер. І так, рада вас вітати. Звідки ви до нас приєднуєтеся? У нас тут Київ, Біла Церква, все окей. Харків до нас приєднується, Сумська область, Глухів, Полтава, Дніпро, Калуш, знов Біла Церква, Борислав, Кривий Ріг, Івано-Франківська область. Дуже рада вас, колеги, всіх бачити сьогодні. Не знаю, як погода у вашому регіоні. У Києві яскраво світить сонечко і у повітрі відчувається весна. Одеса до нас під'єднується, Черкаси, Житомирська область, Тернопіль під'єднується. Погода сумна і похмура. Сумно це чути. Спробую трошечки нашого сонця передати вам, пані Тетяна. Під'єднується до нас Ніжин. Ще буквально кілька хвилинок, поки всі під'єднаються, і розпочнемо. У Кривому Розі сонячно, супер, класно. Херсон, в Херсоні, мабуть, вже повна весна. Тернопіль, вітаю. Лубни, вітаю, сонячне тепло. Ми зараз будемо з вами розмовляти про початкову школу. Сподіваюся, що всі, хто зараз під'єднується до нас, ви працюєте у початковій школі в цьому навчальному році. Наступний рік брати початкові класи. Так, Лиман, Вінниця, Новоград-Волинський під'єднується до нас. Дуже рада всіх вас бачити, шановні колеги. О Боже, у нас іде сніг. Супер. Добре, ще буквально одну хвилиночку почекаємо, поки всі під'єднаються, і будемо розпочинати. Полтавська область до нас приєднується, знову Харків приєднується. Так приємно вас бачити, Обухів, Конотоп. Львів до нас приєднується, супер. Отже, найближчі приблизно 45-50 хвилин проведемо разом. Мене звати Інна Нестоїтер. Я методист британського видавництва Macmillan Education. Я зараз знаходжусь у місті Києві і надсилаю усім і гарного настрою, і сонечка, і буду ділитися тими ідеями, які є не тільки нас як методистів, а це ідеї, які ми збираємо від усіх колег, з якими ми спілкуємося. І будемо говорити про те, на що варто звертати увагу і що є дуже важливим, коли ми говоримо про підручник для початкової школи з англійської мови, особливо якщо у вас є можливість і бажання вибрати з тієї кількості представлених сьогодні в Україні підручників. Одразу на початку хочу сказати, що сертифікат у вас буде,
Він надійде вам на ту електронну пошту, яку ви вказали зараз, коли заходили на наш вебінар. Він буде протягом 3 робочих днів, тобто якщо у вас, наприклад, сьогодні увечері його не буде, це нормально, орієнтуйтесь так, що ближче до п'ятниці на електронну пошту він вам надійде. Будь ласка, якщо вам він не надійде, перевіряйте папку спам. Іноді наші листи можуть потрапити у цю папку. Цей вебінар записується, це означає, що можна буде переглянути його у записі, і у листі, який вам також надійде, вже на наступному тижні у вас буде посилання на запис цього вебінару. Хочу розпочати ось з такої цитати. Звичайно, можна проводити уроки для будь-якого віку і не користуючись підручником. Але є завжди така небезпека, загроза для наших учнів. Offering the students an endless parade of photocopied pages from other course books undoubtedly it is disorganized and regarded as less professional by the students and everyone involved. Цю цитату я дуже люблю, адже вона співпадає з баченням багатьох колег, які викладають англійську мову. Має бути певна основа, до якої можна або багато чого додавати, або трошечки додавати, або взагалі і нічого не додавати, якщо вибір підручника був вдалим. І я хочу поставити вам запитання. How do we choose the course books we want to use with our students? Будь ласочка, у чаті надрукуйте своє бачення або свої кілька критеріїв, за якими ви робите ось цей вибір саме для учнів початкової школи. Зміст, наповненість підручника. Угу. Відповідність програмі, звичайно, сучасні інструменти, зміст, диференціація, наявність відео, чи є інтерактивний додаток, цікавість, систематичність, доступність, якість матеріалу, 4 види комунікативної діяльності, кількість лексики, кількість тем на навчальний рік, поступовість, програма плюс додатки, аутентичність. Хочеться, щоб підручник був самодостатнім, що майже неможливо. Насправді ми завжди, і це підсвідомо у нас, у вчителів, є, ми завжди, коли вибираємо підручник, і немає значення, чи це перший клас, чи це третій клас, чи це п'ятий або десятий. Ми завжди ставимо перед собою ось ці два запитання. Який рівень моїх учнів? Ось бачу зміст, вікова відповідність, кількість матеріалу. What level are my students? Адже якщо, особливо, якщо це не початок, це не перший клас, а, наприклад, ви у другому або третьому класі вирішуєте змінити підручник, звичайно, варто чітко усвідомлювати, який рівень моїх учнів. І друге запитання, яке ми також підсвідомо собі ставимо, це які їхні освітні потреби. Ми також, коли обираємо підручник, завжди запитуємо себе, яка взагалі у нас teaching and learning situation, наскільки у нас різнорівневий клас, наскільки вони здібні, здатні робити певні речі, або навпаки, вони ще цього не вміють. Наступне запитання, яке ми завжди перед собою ставимо,
а скільки часу у мене є, мається на увазі, скільки уроків у мене на тиждень. Звичайно, зараз 3 години на тиждень, 2-3 класи в усіх школах, але якщо це приватна школа, звичайно, годин більше, і навіть якщо в першому класі за планом 2 години, багато шкіл, я знаю, додають ще 1 годину у свій навчальний план, і у них вже 3 години на тиждень. Тобто від того, скільки годин на тиждень у нас, ми також обираємо підручники, враховуємо це. Наступна річ, на яку ми завжди звертаємо уваги, а яке у мене, як у вчителя, в доступі обладнання. Ви вказували в чат-боксі, що дуже важливо, щоб було відео, щоб були якісь інтерактивні додатки. Це все супер і це класно. Але де саме я буду цим користуватися? Чи є у мене це в кабінеті, і це один сценарій? Чи мені треба з собою приносити свій власний ноутбук? Чи є у мене доступ до інтернету в кабінеті? І так далі, і так далі. І ще одна дуже важлива річ. Як вчитель, наскільки я digitally savvy? Десь 2 тижні тому у нас на Фейсбуці, на сторінці Фейсбука було опитування, і ми систематизували, що кажуть вчителі стосовно тих підручників, якими вони користуються у своїй щоденній діяльності. І ось є 3 таких підсумовуючих результати цього опитування. Правила граматики у підручниках для початкової школи часто описані сухо і без актуальних прикладів використання. Якщо погоджуєтеся, що так дійсно це є, можете ставити у чат-боксі плюсик. Друга річ, про яку говорили багато вчителів, вправи, які запропоновані на відпрацювання лексики, активних дітлахів не цікавлять. Тобто вправи, в яких ми відпрацьовуємо нову лексику, вони не цікаві для сучасних дітей. І третя річ, про яку говорили багато вчителів, у вчителя не вистачає часу приділити достатньо уваги кожному учню. Ішлося про те, що багато в кого клас не ділиться на групи. У нас, наприклад, в першому класі 35 хвилин уроку, якщо ми сидимо в класі, якщо учнів у класі 27, на кожного учня в ідеалі 1 хвилина, що, погодьтеся, вкрай мало. З вами трошечки помріємо. Ідеальний підручник. Який він? І ви бачите, що тут є 2 опції, бо ідеальний підручник для вчителя і ідеальний підручник для учня не завжди співпадають. Отже, прошу вас у чат-боксі надрукувати свої ідеї ідеального підручника для вас, як для вчителя. Я дочекаюсь, поки ви надрукуєте, а потім обов'язково поділюся. Знов-таки це було через нашу сторінку на Фейсбуці. Опитування, і ми узагальнили, як вчителі бачать ідеальний підручник. Отже, помріємо, дозволимо собі трошечки помріяти. Ідеальний підручник з англійської мови для містить все необхідне, не потребує додаткових пошуків. Супер! Кожен урок окреме вивчення, аудіювання, говоріння, читання, письмо, тобто окремо урок з акцентом на аудіювання, так, зрозуміла. Угу. Щоб були завдання для різних рівнів. Угу. Всі види діяльності наявні. Підбір тематики, який був би актуальний сучасним дітям, так. Систематичність і послідовність, згодна, дуже важливо. Доступний кожному учневі. Проекти, розмаїття вправ.
цікаві сучасні завдання, пов'язані тематично слова, і щоб вони пророблялися у вправах. Супер. Так, давайте я зараз виведу на екран узагальнені результати нашого опитування, що кажуть вчителі. Отже, ідеальний підручник для початкової школи з точки зору вчителя має бути сучасним з точки зору тематики, мають бути цікаві тексти і, до речі, напевно, не тільки текст, а взагалі цікаві завдання, і сюди ж входять і проєктні роботи. Далі, те, про що всі ви написали, я це узагальнила, як щоб усе було, щоб в підручнику було усе і не треба було ніде нічого шукати додаткового, щоб доповнювати. Він має бути комунікативний, і всі вчителі відмітили, і це стало особливо актуальним сьогодні, щоб підручник був з цифровими ресурсами. А тепер давайте спробуємо уявити для учня початкової школи, що таке ідеальний підручник. Як ви думаєте? Мультики. Так. Учням було б цікаво мати мультики. Цікавий, доступний для розуміння. Тобто учням цікаво, коли вони відкривають підручники, виконують певні завдання з цифровими ресурсами. Цікавий, з іграми. Цікаві відео, яскравий, мотивуючий до пізнання, інтерактив, малюнки. Оскільки ми все ж таки вчителі, ми інакше це висловлюємо, для учня є три дуже важливі критерії ідеального підручника. Цікаві теми. Підручник має бути учневі зрозумілий, тобто в нього має бути така структура побудови всіх юнітів, всіх завдань всередині юніта, щоб їм було зрозуміло, що треба робити. І він має бути красивим. А вся решта йде уже як бонус. І я хочу, вибачте, колеги, трошечки застудилася, тому такий голос у мене. Хочу вас познайомити з чек-лістом під час вибору підручника. Є така книга з методики «Choosing your course book» видавництва Макмілан. І в цій книзі, окрім всього іншого, є ось такий чек-ліст. І я зараз хочу вас з ним познайомити. Отже, чек-ліст включає відповіді на наступні запитання. Коли його варто застосовувати? Саме тоді, коли ви знаходитеся на етапі вибору. Тобто, наприклад, ви вибираєте один з двох, один з трьох підручників, або у вас сьогодні є такий підручник, а ви вирішили на наступний рік його змінити. Перше питання, яке ви собі ставите – компоненти. Це підручники, робочий зошит і все. Чи, можливо, це підручник, робочий зошит і якісь цифрові інтерактивні додатки. Друге запитання, і багато з вас в чат-боксі про це написали. Can I use the book in a mixability class? Тобто, чи є завдання, чи передбачені завдання, які підійдуть учням з різним рівнем? Is the book clearly structured and sequenced? Також писали в чат-боксі, що це є вкрай важливим. Does it provide integrated revision of key items? Не секрет, особливо в початковій школі, якщо через рівні проміжки часу не повторювати ключову лексику та ключову граматику, вона не буде засвоєна. Are there activities for communicative interaction? Тобто, чи є в підручнику завдання, в яких учні працюють в парах, в групах, в яких вони розмовляють, а не просто виконують вправи в підручнику і робочому зошиті? І йдемо далі. Is the meaning of new vocabulary presented in context and the same about grammar?
Тобто ми дивимося у підручник з точки зору того, як презентується нова лексика і нова граматика. Вона презентується в контексті, чи це просто в якійсь рамочці набір слів або набір правил. Для учня початкової школи це неприйнятна презентація лексики і презентація граматики. Далі ми пам'ятаємо про наших учнів. Does the book look interesting and fun? And can the students easily see what they have to do? Ну і нарешті ще одне таке запитання з чек-ліста. Does the book give them activities and tasks which are interesting and not just language exercises? Тобто хтось в чат-боксі про це писав. Чи сприяють вони всебічному розвитку дитини, що це не просто тільки англійська мова? Підручник, звичайно, має бути і teacher-friendly, тобто зручний для вчителя. Що таке зручний для вчителя? Легкий у плануванні, мало часу забирає у вчителя на підготовку до уроку і містить достатню кількість матеріалу, щоб вчитель не шукав щось додатково. І learner-friendly. І ми про це ще раз повторюся, він має бути цікавим, він має бути з точки зору змісту релевантним віковим особливостям учнів, звичайно. Він має бути посильним, reasonable level of challenge. І він, звичайно, повинен містити цифрові компоненти. Пам'ятаємо про те, що рік тому у наше життя увірвалося поняття дистанційка. Online teaching, online learning. І ми усі з вами вже майже рік знаходимося в Education's New Normal. І в цьому сенсі підручники видавництва Macmillan виявилися ідеальним поєднанням для будь-якого сценарію вашої навчальної ситуації. Підручники – це поєднання паперових та цифрових ресурсів, все знаходиться в одному місці, все готово для використання, тобто не треба нічого готувати додатково. Їх легко використовувати, вони є дуже сучасними, вони ідеально підходять для Mixed Ability Classes і для учнів, у яких різні типи сприйняття, for different learning styles. Ну і дуже цінно саме для вчителів це те, що підготовка до уроку займає дуже мало часу. Це всі підручники, не всі, вибачте, це неправда. Це найпопулярніші підручники нашого видавництва. Я тут представила не тільки для початкової школи. У них є і Digital Pupils Book, і Class Presentation Tools, і онлайн-робочі зошити, і ресурс, генератори тестових завдань. Для учнів і для вчителів є відео-тюторіалс, як з цим працювати. Вибачте, на нашому сайті для всіх, хто обирає наші підручники, є діагностичні тести, семестрові тести, річні тести, автоматизовані. І зараз хочу вас познайомити з цікавинками курсу Academy Stars, бо саме він виявився найбільш популярним на сьогоднішній день не тільки серед вчителів України, а й взагалі серед вчителів по всьому світу. Ви бачите в ньому 6 рівнів. Всі, у кожного підручника і у кожної книги для вчителя є унікальний код, який активується в одному місці. Це платформа Macmillan Education Everywhere. І зараз я на неї перейду і покажу вам основні цікавинки. Сподіваюсь, ви зараз бачите мій екран. Ви бачите, що у мене активовані всі рівні цього курсу. Це те, що ви бачите, це активований код в книзі для вчителя. Presentation Kit – це інтерактивний підручник для вчителя. Інтерактивний робочий зошит для вчителя.
Pupils Practice Kit, версія вчителя, це додатковий зошит учня, обов'язково покажу його і наголошу на тому, чому це дуже цінна штука. Генератор тестів, ресурсний центр вчителя і цифровий підручник, який також доступний учням. Зазирнемо в ресурсний центр вчителя. Це про те, що вчителю не треба шукати десь по різних джерелах додаткові ресурси. Все одним натисканням миші. Всі тести, все аудіо, якщо хочеться його завантажити. Level worksheets – це додаткові завдання, ось, наприклад, відкрию будь-який з них, з лексики, з граматики, з фонетики. Ідемо далі. Це електронні флеш-картки. Це розробки повноцінних уроків до відео, яким супроводжується даний курс. Це порадник з методики викладання англійської мови в початковій школі. І раптом завтра карантин, а ваша книга для вчителя залишилася в школі, у вас є ось така електронна версія книги для вчителя. Це був ресурсний центр вчителя. Ми зараз йдемо у Presentation Kit Pupils Book. Все, що потрібно вчителеві, коли він працює у дистанційному форматі, це підключитися у Zoom і натиснути на кнопку Share Screen. І у учнів все це знаходиться на їхніх екранах або моніторів, або смартфонів, залежно від того, чим вони користуються. Як ви бачите, аудіо тут вбудовано. Що це означає? Вам не треба окремо десь його шукати. Ви натискаєте, і одразу тут, на цьому ж місці, у нас є аудіо. Вибачте, перескочила. Далі, у нас тут є flashcards, це Vocabulary Presentation Tool. Це можливість у режимі онлайн зробити презентацію лексики. Ми в класі робимо це з фізичними флеш-картками. Це можливість презентувати нові лексичні одиниці за допомогою електронних флеш-карток. Ось, наприклад, одна з моїх улюблених ігор, якщо ми говоримо про гру в класі, Guess the Word. Ось так ми рухаємо, і учні намагаються по фрагменту вгадати, що ж це за слово. Ми можемо дати послухати, ми можемо показати, як це слово пишеться, і ми можемо нарешті показати, ось воно це слово. Це такий Vocabulary Presentation Tool. Ось такі квадратики означають, що вправа є інтерактивною. Натискаємо на цю вправу, і під час нашого онлайн-уроку її можна виконати ось таким чином. Listening number, знов-таки аудіо прямо тут у нас під рукою. Можна призначити учня, який буде відповідати, наприклад, на number 2, потім на number 3 і так далі, і так далі. Тут же в цьому ж місці у нас є пісенька, також ми її вмикаємо прямо з екрану монітора. Покажу два уроки з граматики. Знов-таки, не буду вже натискати. Аудіо вмикається прямо з екрану. Квадратик означає, що вправа інтерактивна. І також прямо з екрану вмикається відео. Це унікальна, одна з унікальних рис даного курсу – це Graphic Grammar Video. Це мультфільм, який в контексті показує учням початкової школи, як будуються граматичні структури. Не впевнена, що ви почуєте, але точно побачите. Тобто ідею ви зрозуміли. Далі знов-таки вправа інтерактивна, і так само відбувається все на абсолютно кожній сторінці. Є аудіо, є інтерактивні вправи, наприклад, ось навіть навчання письма.
Здавалося б, як можна навчити письму на онлайн-уроці через екран монітору. На цьому уроці учні вчаться ставити знак питання, крапку в кінці речення і додатково вживати граматичну структуру юніта, це дієслово to be. Read and complete. Choose question marks or full stops. Ось учні, у учнів є опція. Boy. Він вибирає, наприклад. Are you ready? Yes. Моя миша не хоче працювати. Вибачте, це проблема моєї миші. Yes, I am. Full stop. Тобто це вони перетягують. Тобто, якщо ви поділитеся своєю мишею, але можете зробити. Хочу показати ще одну річ очима учнів. Тобто зараз ми дивилися на цей ресурс очима вчителя. Зараз я перейду у режим учня. У мене не активований перший рівень, тому буду показувати другий рівень. Ось що є у учня за його кодом. Цифрова версія підручника інтерактивна і додатковий зошит. Пам'ятаємо, що офіційно, за нашими нормативними документами, ми не даємо домашні завдання нашим учням. Як переконатися, що всі мої, наприклад, 27 учнів все засвоїли під час уроку? Він працює не тільки з комп'ютера, він працює з планшета і з телефона. І ось, наприклад, зараз воно відкриється, і я покажу вам ідею. Цю вправу учні виконували в класі разом з вами. Або в класі на уроці звичайному, або на уроці онлайн. Що можна попросити учнів зробити далі? Виконати цю ж саму вправу, але цього разу відправити вам її результат. Тобто учні слухають, якби повторюють те, що вони вже зробили в класі. І, наприклад, не буду слухати, я поставлю так, як мені заманеться. Зберігають свої відповіді і натискають кнопочку «Submit». В цей момент вчитель отримує результат виконання цього завдання, а учень бачить, який у нього результат. Він може перевірити відповіді. Що означає перевірити? Побачити, де він відповів правильно, а де ні. Тобто правильні відповіді він не побачить. І після цього спробувати ще раз. Натискаємо «Check answers», бачите, що тільки «guitar» у нас було правильно. «Try again». «Guitar» залишилися на місці. Вони можуть слухати ще раз, ще раз, ще раз, ще раз. Що бачить вчитель? Вчитель бачить результат першої спроби учня, результат останньої спроби учня і результат найкращої спроби учня. Обіцяю вам показати, як це, ці результати виглядають. Далі, чим ще ця штука корисна вчителю, учню і батькам? Наприклад, сьогодні на уроці або в класі, або на онлайн-уроці ви працювали з ось цією граматикою, а учня не було. З якоїсь причини? Захворів, погано себе почував, немає світла, забули заплатити. Як учневі наздогнати той граматичний матеріал, який він пропустив? У учня є цей матеріал, вони можуть подивитися відео і подивитися його стільки разів, скільки треба. Воно досить контекстуальне, тобто навіть найслабкіший учень, якщо 10 разів подивиться, як будується ця структура, він це засвоїть. І виконати тренувальну вправу. І знов-таки принцип буде той самий. Учень натискає «Submit», вчитель бачить, що учень це робив. Все аудіо у учня тут вбудовано.
Те саме у нас відбувається з текстом для читання, учні можуть послухати, учні можуть виконати інтерактивні завдання, і це у нас була Digital Pupils Book. Ось ця цифра 14, це 14% правильно виконаних завдань. Цю цифру бачите ви, цю цифру бачить учень і цю цифру бачать батьки учня. І відбувається це миттєво. Тепер Pupils Practice Kit не дублює паперовий зошит, а пропонує додаткові тренувальні вправи. Ось, ну, vocabulary ми з вами дивилися, давайте grammar відкриємо. Look and choose. Учні таке роблять. Save answers, submit. Давайте save. Submit. У нас є дві правильні відповіді. Принцип роботи такий самий, як і в Digital Pupils Book. І знов-таки, ви як вчитель отримуєте миттєво ось цей результат. Тепер я вийду з режиму учня і повернуся в режим вчителя. Півсекунди, де мій режим вчителя? Ох, миша сьогодні моя живе окремим життям. Ну. Це місце, де я створюю віртуальний клас. У мене тут створені віртуальні класи для різних потреб. Я зараз у режимі реального часу його створю, щоб ви побачили, наскільки це просто. Ось у мене New Classroom. Називаю клас. Нехай це буде другий С. Все. Я створила свій віртуальний клас. Система згенерувала пароль класу. Цей пароль треба дати учням. Бо коли вони активують свої коди, у них під підручником, під обкладинкою підручника, горить така зелена кнопка «Join a class». І коли вони на неї натискають, вони мають ввести ось цей клас-код. Але для того, щоб вони були приєднані до вашого класу, цьому класові треба призначити підручники, з якими вони працюють. Я натискаю «Assign» і вибираю, це у мене другий клас, ну нехай це буде «Academy Stars 2 Digital Pupils Book». Призначила. Все у класа є, але є ще один компонент – це «Pupils Practice Kit». Натискаю «Edit», у мене з'являється ось така штучка. Вибираю Academy Stars 2 Pupils Practice Kit. З цього моменту всі учні, які приєднаються до мого класу, будуть виконувати завдання, а я буду отримувати їхні результати. Як я їх буду бачити? Так, де мій клас? Ось мій клас, в якому у мене є учні. У мене є кнопочка Scores. Це електронний віртуальний журнал. За замовчуванням я поставила найкращу спробу, але я можу і першу спробу поставити. І ось я бачу результати. Вони у мене виконували 4-й юніт. І у першій спробі у мене у учнів ось такі результати, наприклад, з лексики. І ось мені зовсім не подобається результат 29% з першої спроби. Я на нього натискаю. І бачу все, що у цього учня пішло не так. Last attempt. А ось потім дитина була сумлінна, вона постійно виконувала і виконувала і виконувала це завдання, і врешті-решт у неї, у цієї дитини 100%. Те ж саме з Digital Pupils Book, абсолютно. Що... І
Ось в четвертому юніті у vocabulary у мене є учні, у яких не з першої, навіть не з першої, не з другої спроби вийшло виконати правильне завдання. My messages. Я натискаю, вибираю, кому я хочу відправити листа. Всьому класові, наприклад, Enemy Stars 2, можу всьому класові відправити. А можу відправити тільки учню. Такого учня у мене немає. Добре. Не пам'ятаю, до речі, які у мене ці учні, тому буде Academy Stars 2 клас, всьому класові. Я можу тут написати повідомлення, можу написати будь-якою мовою, наприклад, хочу українською мовою написати. Ось так. Натисну attach file і зі свого комп'ютера додати той файл або з лексики, або з граматики, з ресурсного центру, з яким я хочу, щоб мої учні попрацювали. Натискаю send, і всі учні мого класу цей лист разом з завданням отримали миттєво. Більше того, вони не зможуть розказати, що а я не знайшов, а я не пам'ятаю, бо все це зберігається у системі. Я зараз знову перейду у режим учня для того, щоб показати, де воно у мене є. А, я не є тут учнем, тому я і не побачу. Але всі мої ті учні цей лист отримали. Закриваю доступ і повертаюся у нашу основну презентацію. Нагадаю те, що я вам показувала. Це People's Practice Kit, він працює на будь-якому пристрої, де є інтернет. До речі, його можна завантажити і працювати офлайн, але тоді ви як вчитель не будете отримувати результати. Давайте тепер пройдемося по чек-лісту, з яким я вас знайомила на початку. What are the components of the course? Ми говоримо про Academy Stars. Тобто, якщо уявити собі, що я сьогодні вирішую, який підручник мені обрати на наступний навчальний рік для початкової школи, я дивлюся на цей чек-ліст, і компонентами у мене є підручник, робочий зошит, а у підручнику учня є код. І за цим кодом у учня є ще два цифрових компоненти. Чи мене це як вчителя влаштовує? Так, абсолютно. Can I use the book in mixed ability classes? Так, адже завдяки ось цьому цифровому компонентові є можливість, щоб кожен учень зі своїм темпом, у своєму стилі опановував різні завдання. Хтось з першого разу, з першої спроби, хтось з п'ятої або з 25-ї. Does it provide integrated, is the book clearly structured and sequenced? Так, абсолютно, адже лексика, з якою учні познайомилися на першому, нікуди не дівається. Вона інтегрована у всі без винятку вправи аж до останнього 10-го юніту, і так само ж з граматикою. І структура підручника, вона абсолютно однакова, що для першого рівня, що для другого рівня, структура юніта однакова, тобто до неї діти звикають швидко. Does it provide integrated revision of key items? Так, і не тільки протягом юніту, і після кожних двох юнітів, і після кожних чотирьох юнітів, все це вже інтегровано, тобто вчителю не треба нічого вигадувати, воно вже є. Is the book in line with contemporary theories and practices of language learning? Так, і одна з новацій сучасних, і поки що ми єдині і унікальні в цьому, це graphic grammar.
Я бачу ваші запитання, обіцяю півхвилини і дам відповідь. Are there activities for communicative interaction? Так, абсолютно на кожному уроці. Is there a balance between individual work, pair work, group work and whole class? And is this balance appropriate? Абсолютно. На кожному уроці є завдання і для парної роботи, і для індивідуальної роботи, і для роботи з всім класом. Лексика і граматика, чи вони презентуються у контексті? Я вам показала, так, дійсно, вони презентуються і відпрацьовуються тільки в контексті. Чи виглядає ця книга цікавою? Мені здається, так. Чи учням буде подобатися? Абсолютно, адже там є те, про що ви писали мультики. Там є мультики, до речі, їх три на кожен розділ. Чи розуміють учні легко, що їм треба робити? Так. І чи є у цьому підручнику вправи, які більше, ніж просто мова? Так, абсолютно є. Я хочу вас, перед тим, як відповісти на ваше запитання, я хочу вас познайомити з відгуками вчителів, щоб я не була, знаєте, так, ви можете говорити все, що завгодно, але ж треба це спробувати. На нашій сторінці Macmillan Education Ukraine на Фейсбуці був ось такий конкурс. І ось відгуки, які я заскріншотила, не всі, звичайно, але найбільш читабельні. Підручник просто супер. Працюємо декілька років. Дома на дистанційному навчанні діти робили повтори, слухаючи носії мови, вгадуючи слова, гарно повторили лексику. Треба спочатку добре пояснити батькам, як працювати з підручником, і діти працюють змотивовано. Ну що сказати? Academy Stars – це любов з першого курсу для підготовки і до четвертого. Мається на увазі дошкільнята з рівнем стартер і до рівня 4 в четвертому класі. Настільки все виважене і сучасне, найактуальніше для початкової школи України. Дякую. Ще один відгук. З вересня працюю з цим підручником і зрозуміла, що багато втратили, не почавши працювати з ним раніше. Так вдало поєднані і граматичні, і лексичні одиниці в кожній темі. Задоволені всі – діти, вчителі і батьки, бо результат видно вже після першого місяця. Ще кілька відгуків. Я знаю та можу переконати, що це найкращий підручник в Україні. Він підходить як на 2 години навчання на тиждень, так і на 4 години. Є що робити. В цьому підручнику смачно зроблено все. Але я хочу відзначити, як продумані вправи на формування навичків, розвитку мовлення і написання твору. Працюємо 2-й рік, дуже зручно, що присутня потужна онлайн-платформа. Дистанційне пройшло на ура. Якщо вас цей підручник зацікавив, на нашому сайті macmillanukraine.com в розділі «Представники в Україні» є контакти нас, методистів. Ви можете до нас звернутися, або написавши листа, або зателефонувавши, або просто натиснувши кнопку «Help» і позначивши, що вас цікавить знайомство з цим підручником. І якщо ви або ваш заклад, не має значення, зробите вибір на наступний рік на користь цього підручника, ви станете учасником Digital Reload Project, цифрове перезавантаження. Що це за, що дає участь в цьому проєкті? По-перше, міжнародне співробітництво з світовим лідером інновацій в сфері іншомовної освіти. По-друге, ви отримаєте престижний сертифікат учасника міжнародного проєкту для портфоліо. По-третє, у вас з'явиться можливість працювати з найновітнішими цифровими ресурсами, і ви пройдете безкоштовне навчання з вашим методистом Macmillan. Що треба зробити? Залишити заявку через кнопку «Help», тобто просто вказавши, що вас це цікавить. Пройти безкоштовний тренінг з одним з методистів, залежно від того, з якого ви регіону. Отримати доступ до банку онлайн-тестів після того, як ви почнете працювати з цим підручником.
далі до 3 жовтня залишити свій відгук і отримати ось той сертифікат та договір про міжнародну співпрацю. Заохочую вас до участі. Тепер у мене є буквально 5 хвилин для того, щоб відповісти на ваші запитання. Яка ж вартість підручника було одне з найперших запитань? Я вам скажу так, я сіла і порахувала. Вартість підручника, якщо у вас 3 години на тиждень англійської мови, це 2 гривні на день. Вам вирішувати, чи це коштовно, чи ні. Кожна частина розрахована на 1 рік навчання. Ні, він досить гнучкий. Не треба гнати програму, не треба намагатися виконати абсолютно все. Багато є наших колег, які працюють з цим підручником 1 рік і місяць, або 1,5 роки, або навіть 2 роки. Далі. Онлайн у школі важко користуватися, бо немає певних ресурсів. Так, абсолютно, я вас розумію. Але я переконана, що у учнів вдома є принаймні один пристрій, і все, що треба зробити, це активувати код і періодично виконувати ці тренувальні вправи. Тобто навіть якщо у вас у класі цього немає, вони можуть робити це не в класі. Так, дуже практичний, правда, класний. Хотілося б, щоб ці підручники були доступні кожній сільській школі. Класне побажання, проте не думаю, що це дійсно можливо не через сільську школу, а через те, що цей підручник все ж таки коштує певних грошей. Він не є безкоштовний і не може, маючи таку низку ресурсів, бути безкоштовним. Як придбати? Для того, щоб придбати, вам треба звернутися до нашого офіційного представника у вашому регіоні, і всі контакти є на нашому сайті. Чи є календарне планування? Так, звичайно, є календарне планування, причому для першого класу є календарне планування на 2 години і на 3 години на тиждень. І знов-таки, за відгуками багатьох колег, які вже третій рік працюють з цим підручником, це найкраще і найзручніше календарне планування, яке тільки можна собі уявити. Колеги, я вам дуже дякую за вашу участь, за вашу дуже активну участь, за ваші відгуки. І сподіваюся побачитися з вами на наших наступних заходах. Протягом 3 робочих днів вам надійде сертифікат. Якщо сертифікату немає, подивіться в спамі. Якщо немає ані в основній скринці, ані в спамі, через кнопку «Help» на нашому сайті пишіть, ми зробимо дублікат. Дякую вам велике і до нових зустрічей.